Оксана Нагірна «Ромео під коліс. Оповідання із журналу Неймовірні історії життя. Натусь, ну скільки можна чекати? Голос чоловіка у телефонній слухавці звучав вдавано ображено. Свято у розпалі, а тебе все нема. Скоро буду, лише додому заїду переодягнутися. Відповіла на ходу, одягаючи пальто. Пронизливий вітер жбурнув просто в обличчя пригорщу дрібного колючого снігу. Аж подих перехопило. Від слітавого холоду заховалася у салоні автівки. Звичним рухом повернула ключ запалювання, двигун замуркотів, наче сонний кіт. Дорога була слизькою, їхала обережно. Още один поворот, і вона вдома. Подумки приміряла нову сукню, пошиту до ювілею чоловіка. Сорок років, як не як. Є повір'я, начебто чоловікам не варто святкувати сорокаріччя, щось погане може трапитися. Вони й не планували гучних святкувань, думали провести цей день разом десь у горах, у затишному шале. Проте напередодні уроден чоловік нарешті захистив дисертацію, тож вона тепер не просто відомий гінеколог, а й дружина без п'яти хвилин професора. Хочеш не хочеш, святкувати доведеться. Наталка вже увімкнула поворот, щоб заїхати у своє подвір'я, як знову задзвонив телефон. Жінка на мить втратила пильність і просто їй під колеса звалився молодик. Господи, от саме цього мені бракувало. Тільки б залишився живий. Перелякана Наталка миттю кинулася до нього. Я повільно їхала, удар був не сильним, промайнуло в голові. О, мадам! Чому ж ви так необережно їздите? Намагався піднятися на ноги молодик років тридцяти п'яти, не випускаючи з рук розкішного букета троянд. Не вставайте, давайте я вас хоча б поверхово огляну. Я лікарка. Наталка нахилилася до молодика і відчула різкий запах алкоголю. Не дрейф, лікарко, цілий я, сміючись, намагався щось говорити потерпілий. Проте йому це слабо вдавалося. я ж їй і перстень, і такий букет, а вона. Нарешті, опершись на Наталку, невдаха кавалер таки зміг піднятися на ноги і сісти в авто. Ми зараз поїдемо в лікарню. Наталка набирала номер приймального покою. Алло, це Наталія Іванівна. Викличте, будь ласка, травматолога у приймальний. Я пацієнта везу. Хвилин через двадцять будемо. Лікарко, ти що? Не взяла мій букет? От і ти така ж. бурчав потерпілий, намагаючись підвестися з заднього сидіння. Та сидіть там, не рухайтеся, ось ваш букет тут лежить, прикрикнула Наталка. Де ви тільки взялися на мою голову? Вона чоловік в ресторані чекає, а я тут з вами катаюся. Ух ти, чоловік, а мене Танька не чекає. Я ж їй. Ти куди мене привезла? У витверезник. Каталку сюди. розпорядилася Наталка. Ростик, оглянь, цього гора ромео. Звалився мені на голову точніше під колеса. Зовні ніби цілий, але мало що. Залиши його в себе до ранку, а завтра розберемося. Ну, все, я нарешті в ресторан. Букет, лікарко, букет забери. Та не чіпайте мене. Ніяк не вгамовувався потерпілий. З лікарні Наталка поїхала просто в ресторан. Заїжджати додому не було ні настрою, ані часу. На швидку руч, поправляючи зачіску, краємока помітила, що за важкою плюшевою портьєрою хтось намагається заховатися. Почула жіночий і чоловічий голоси. Відчепися, нарешті, а то чоловікові розповім. Рувучко відхиливши портьєру, вийшла молода жінка. От козел! Гудзик відірвав, кинула на ходу, не помічаючи, Наталки. Інночко, куди ж? Натусь, ти? Кохана, це не те, про що ти подумала? Отетеріла Наталка не вірила своїм очам. Перед нею у розхристаній сорочці зі скойовженим волоссям ледь тримався на ногах її чоловік. Залізним зусиллям волі жінка підкреслено, спокійно одягла пальто й попрямувала до виходу. Кохана, прошу, не йди. Наталка не слухала п'яного белькотіння новоспеченого професора. Швидко сіла в авто, ривком рушила з місця, отямилася, аж коли заїхала в тупик. Мало не вдарившись у глуху стіну, чулася спустошеною, облитою брудом вивернутою назовні. У пам'яті виринали картинки з минулого. Ось вона закохана, замріяна, зі щирим бажанням допомогти усьому світові. А тут уже молода лікарка, а це їхнє весілля, наче й непогано жили все як у людей. От тільки дітей Бог надавав. Але вони не втрачали надії та й тридцять три не критичний вік для народження малюка. Цікаво, скільки таких інночок у нього було. Гірко посміхнулася Наталка, хоча ловеласом він ніколи не був, куди це мене занесло? Жінка виїхала на дорогу. Додому ні. Там же, напевно, благовірний відсипається, Автівка ніби сама привезла її у лікарню. До ранку подрімаю, та й потерпілого треба оглянути. Смішний такий, щось белькотів про якусь дівчину п'яний, як чіп, але квіти міцно тримав, усміхаючись, згадувала недавню пригоду. На столі чергового лікаря у приймальному побачила знайомий букет. Щось трапилось, Наталія Іванівна?» – схвильовано запитала дівчина. Ні-ні, все гаразд. Була тут поруч та й до мого чергування вже часу мало залишилося, відповіла Наталка. Гарні квіти. Ой, та їх травматолог ледь забрав у вашого знайомого, переконував, що ці квіти для вас. Засміялася сестричка. Заспокійливо довелося вколоти, щоб не розбудив усіх. Вранці Наталка зайшла у травматологію, однак потерпілого у палаці не було. Він тут записку якісь лікарці залишив, але як її звати, не сказав. Може, це вам? Сусід по палаті передав натальці вирваний з блокнота аркуш. Жінка розгорнула папірець. Спочатку збила. Потім врятувала. Набери мене, лікарко, до речі, я не Ромео, а Сергій. І смайлик з номером телефону. У кишені завібрував мобільний. Наталія Іванівна, вас чекають на обході, почула у слухавці голос завідувача. Почався звичний робочий день. Огляди, консультації, планова операція. До вечірнього чергування Наталка й не згадала ні про записку, ані про чоловіка. Аж увечері вийняла з кишені розряджений мобільний, а разом із ним складений папірець. Знову перечитала Сергій. Думку перервав дзвінок. І коли вона увімкнула його заряджатися, чоловік, відразу перед очима постала вчорашня сцена в ресторані. Ох. Як же все це гидко, бр. Аж скривилася від огиди. А телефон дзвонив знову і знову. Що ж, треба відповісти? Наталка говорила різко і рішуче, як людина, яка вже все вирішила і на жодні умовляння і компроміси не піде. Так, вони розлучаються. Ні, не вірить, не пошкодує, не передумає. До зустрічі в судді, щоб прийти до тями, заварила собі міцний чай. Трунок приємною гіркотою опікав горло, приводив до ладу думки, заспокоював. Може, і справді набрати того ромео Сергія. Думка, як з'явилася зненацька, так і зникла. Ні, не хочу, не сьогодні, принаймні. Блажений стан на півдрі моти перервав дзвінок в ординаторський. Знову когось привезли, хоч би не ургентна операція. Алло, взяла слухавку. До вас пацієнт тут рветься, Наталія Іванівна. Зайдіть, будь ласка, у приймальний. Голос медсестрички звучав з прихованою смішинкою. Вже йду, поклала слухавку. І чого переривати моє чергування? Накручувала сама себе Наталка, перечуваючи непросту розмову з чоловіком. Я ж все сказала, ніяких кохана, вибач, пробач. У приймальному стояв потерпілий. Лікарко, я ж так не дочекався твого дзвінка. Прийшов ось розпитати про тебе, а ця добра дівчина, кивнув на медсестричку, каже, що ти ще тут. Як я міг тебе не побачити? Це до речі тобі. Ромео Сергій простягнув на талці величезний букет троянд за мій порятунок. А за наїзд на мене? «Ну, До ресторану ти зі мною навряд чи у перший же вечір погодишся піти. А от добру каву навіть з незнайомцем випити цілком пристойно. Ти згодна?